Освітяни Сміли та Кам'янки до Нового року отримують усю зарплату. Кабінет міністрів сьогодні схвалив пропозицію нардепа Сергія Рудика щодо перерозподілу освітньої субвенції місцевим бюджетам на поточний рік. За його словами, заборгованість на сьогодні становить понад 2 мільйони у Смілі та понад 1,5 у Кам'янці. Проте вже найближчим часом казначейство має перерахувати кошти до місцевого бюджету. В кінці року завжди залишаються залишки по іншим програмам. І ключовим питанням, як їх перерозподілити, кому їх перерозподілити, в яких обсягах. Моя позиція була, як народного депутата, перерозподілити на зарплати. Це захищені статті, що завгодно можна скорочувати, тільки не зарплати людей. А враховуючи те, що освітянам Кам'янки заборгували 1,6 мільйонів гривень і 2,3 мільйона гривень заборгували освітянам Сміли, то зрозуміло, що це треба зробити було якомога швидше.